учитель Кирилл Васильевич. Добре, дякую. Повагайтесь. Хай будуть сюрпризи приємні. Ні, так, я вже дуже приємно. 211. Чекай, чекай. 211.
400, 500, 600, 700. Тут что? 211. Три тисячі двадцять одна гривня. Ми молодці! Клас! Звісно. Ми не зупиняємося. Ви вмієте дивувати? Вміємо. Да. Дуже вмієте. Дуже. Що ти хочеш? Руку пожми. Він хоче горіхи. Горіхи. Бурундук, так? Працюємо далі. Так. Да. Це вже буде в мене В3. Вже почти є колеса. Ну от бачиш. Так. Да. Ну ще так трошки на 90-му. Бригаду, перший батальйон, перша рота. У нас є нові люди з нашої команди. Команда. Команда то що надо. Як ми людей з нашої команди нових. Клас. Треба нам пакета піти купити і все тут зложити. А да? Може і я. Піду пакет візьму. Спочатку покажу. Консервочки. Консерви. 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 А що, може цього пакета буде мало? Сирку. Ну, що тебе мало в руках набрати? Яблука. Ви пакет не витримує. Не буде так. Залишаємо для подальшого збору продуктів та засобів гігієни на ЗСУ. Да. Сільпо. Ого. Це консерви. Ну, консерви, там що хочеш. Ну, то дві. Работає? Працює.